Добрий день! Отже, ми продовжуємо заняття по темі акупунктура суджок, яка доступна до людей всіх, в тому числі і немедиків. На цьому занятті ми розглянемо таку досить важливу тему, як емоційна сфера. Емоції – це не просто якісь химери, які нас крутяться в голові, це чітко визначені електричні процеси в корі головного мозку, і одночасно в нас в кров виділяються конкретні хімічні речовини. І не одна. Їх, як правило, 5-6. Одна з них ведуча, а решта 4-5 додаткові. От простий приклад. Якщо ви з'їли щось в невеликій кількості, но смачненьке, у вас що? Покращується настрій. Так? Приємний настрій. Якщо у вас поганий настрій, і ви з'їли щось солоденьке, у вас настрій покращився, і ви на тому фіксуєтесь і починаєте часто вживати солодкі речі і потихеньку набираєте вагу. Так от, ще раз вертаємося. Емоції – це не химери, це конкретні хімічні речовини. І ми, якщо це усвідомили, можемо впливати на свій емоційний стан, використовуючи методику суджок. І оскільки в нас емоції всі в основному виробляються головою, ще навіть Гіппократ казав, що голова – це гігантський ендокринний орган. Ми не тільки ним мислимо, думаємо, сприймаємо світ, він діляється десятки різних видів гормонів. І от, простий приклад. Коли у вас є тривожний стан, і у вас під руками немає там валер'янки, якихось інших простих заспокійливих засобів, і вам треба себе заспокоїти, вам треба що? Погладити себе по голові. Ну, оскільки суджок, голова – це от великий палець. І ми згадуємо в дитинстві, якщо дитина плаче, мама гладить дитину по голові. Від лоба до потилиці. І от ми беремо ніготь. Це у нас верхушка голови. Тім'я, як нас кажуть. Не потилична, тім'я. І починаємо гладити по нігтику до себе. Як правило, через хвилинку, другу, третю ми фіксуємо, що вдруг нам робиться якось спокійніше. Звичайно, краще, коли хтось робить інший, тому що є вплив біополя чужого, воно більш інтенсивне. Але якщо немає нікого під руками, ми гладимо себе таким чином по голові. Механізм дії коротенько поясню. Ніготь – це діелектрик, він не провідник. І ми знаємо, якщо по діелектрику гладити іншим, простий приклад, якщо ми гребінцем чешемо волосся, то до нього потім приліпають аркуші паперу. Тобто вводиться електричний потенціал. І от гладячи по нігтику, ми викликаємо певний електричний потенціал з протилежної сторони нігтя. Звідти електричний імпульс іде по нервовим волокнам і по інформаційним каналам. Ми вже згадували попередні заняття, що у нас існують ще інформаційні канали, чи меридіани, як їх називають китайці. Він йде в голову. І, як правило, коли людина збуджена, такий от засіб знімає напруження. Інший варіант, коли людина втомлена, і теж тривожна, але втома, і вам треба себе привести в тонус, якась має бути бесіда, відповідальна робота, ви робите навпаки, гладите нігтику по нігтику від себе до макушечки, вон туди. От. Якщо ви не впевнені, який метод вам підійде по даній ситуації, в якій ви знаходитесь, то ви можете попробувати. От сюди погладили і туди. Який вам визове приємні відчуття. От я себе гладжу от сюди таким методом. У мене зразу робиться ясна, свіжа голова, очі великі і голубі, і ясніше сприймається світ. Тобто мені в даній ситуації стимуляція краще підходить, ніж седатація. Заспокійливий варіант. Отак. Це такий простий метод. Далі. Буває така ситуація, що вам треба сконцентруватися, привести себе в бойову готовність, і біля вас немає ні кави, ні чаю, ні шоколаду. Ви можете вплинути на весь організм. Як ми вже говорили, що це от руки, це ноги, кисті. На тілі, там, де в нас от кисті, отут, і там, де стопи починаються, тут знаходяться так звані античні точки. Тобто ті точечки, які люди визначили за десятки тисяч років ще до існування нашої цивілізації. І вам
щоб привести себе в тонус, от нігтєва фалана. І оцей кружочок, тут теж будуть дуже багато античних точок. На нозі, другій, третій. Ви сідаєте, берете отак от і починаєте інтенсивно масажувати по кругу оці суглобчики. Це рука, це нога, це знов нога, це знов рука. І так кілька хвилин. Як правило, після того йде, повторюю, мужчинам на лівій руці, жінкам на правій руці. Таким чином ми приводимо себе в тонус. Це можна використовувати не тільки при чисто психоемоційних напруженнях, але коли от ви вимотані після якоїсь хвороби. Вона ніби пройшла, як накажуть, брак сили до життя. Людина не може себе заставити активно себе приводити в якусь таку бойову готовність. От таким чином, кілька разів на день, по кілька хвилин ви робите, і таким чином ви допомагаєте організму справитись з проблемою. Так, знову вертаємося до голови, бо голова в нас все-таки ведучий орган. От ви помасажували оці місця, і ще якийсь є, кажуть, недостаток в нас в організмі. Тоді берете щуп і починаєте. Бо в нас, як правило, якась півкуля є ведуча або права, або ліва. Оце височно-тім'яна діляночка, тут у нас от права півкуля, а тут у нас ліва. Вона, зона, яка активно приймає участь в наших процесах, буде трошки болючою. Що ви можете робити? Ви тоді берете лейкопластир, може бути звичайний, може паперовий. Я надаю перевагу паперовому, тому що він і так парить. Клеїте на нього зернятко. Зараз ми це покажемо. От. Зернятко приклеїли. Немає значення, яким чином. І на це болюче місце приклеїли. Раз. От, приклеїли. Ходите з ним, періодично масажуйте. Імпульс іде звідси і в голову. Таким чином ви нейтралізовуєте оте напруження в півкулі, яка зацікавлена, з одної сторони. Знову я мушу повторитися, що зернятко, яке знаходиться на тілі кілька годин, йому там тепло, 36 градусів, волога, і там йде процес проростання. Зернятко є росткова зона, і там починаються йти біоелектричні процеси. І оця зона починає опромінюватися інфрачервоним спектром. От я собі поставив зернятко, помасажував трошечки. Я чую, що тут у нас йде пульсація. Так тик-тик-тик пульсує. Це тип одного зернятка. Якщо ви, кажу, людина публічна і вам тримати руку з зернятком неприємно, ви можете це зробити на нозі, на стопі. Все те саме. Знайшли болюче місце, чи справа, чи зліва, зернятко приліпили, взулися, йдете, воно масажує, визиває потужний рефлекс. Рефлекс ноги є в кілька разів сильніший, ніж на руці. Це одне зернятко. Як на попередніх заняттях ми говорили, що можна використовувати два зернятка. Я покажу, як можна зробити два зернятка. Так, от у нас так і отак. От два зернишка. Я нагадаю, ми говорили, що коли є кашель, сухий, царапає дерев в горлі, в трахеї, ми оці зерняточка поставили таким чином. Бачите, вони стоять, як солдатики, один за одним, тупими кінцями вверх, гострими вниз. Тому що, ще раз, є росткова зона. Зернятко проростає з тупого кінця. Тут у нас росткова зона, вона більш потужна. Корінь завжди сильніший за верхушечку. І от, що нам треба заставити з трахеї вигнати ту хворобу, заставляти слизь. Ми беремо приблизно, іде складочка, тут зерняточко і чуть нижче. Причепили, ходимо, працюємо, робимо масаж, воно дає результат. Я трошки повторююся з тими заняттями, що буде. Репетиція madre studiorum est, казали. Повторення є матір'ю навчання. Це ми два зернятка робимо. Так? На минулих заняттях ми говорили про те, як можна стимулювати роботу товстого кишечника. Так же само, от берете зернишки, таким чином ставите їх, і отак от. Тут поставили, другу зробили складочку, так поставили, ще вирізали, так поставили, тобто буквою П. Кілька таких пластирів з зернятками. Таким чином кишечник буде стимулюватися.
Це коли функціональні закрепи, які не потребують якогось такого інтенсивного втручання. От, так? Значить, оскільки ми торкнулися емоційної сфери, значить, в нас емоції завжди пов'язані з серцем. І от по тим класичним канонам китайської акупунктури, корейської, індійської, за емоції відповідає меридіан серця і отже само серце. От у нас грудна кліточка, так? Клітка. Отут приблизно щуп, так буде легше. Тут у нас щитовидна залоза, пішла трахея, бронхи. Сердечко йде чуть-чуть нижче. І от коли у вас є на фоні емоцій неприємні відчуття в області серця, ви берете, можете брати щуп, не обов'язково, далі просто пальцем. Отак от раз, ну приблизно чуть нижче центра, у цій зоні, і починаєте інтенсивно масажувати. І повірте, якщо через хвильку, що у вас дійсно є проблема, чи то емоційний фактор, чи дійсно проблема трошки з сердечком, у вас тут появиться трошки болюча точка. Особливо це, коли емоційний фактор виражений, як правило, вона буде дуже болючою. І під пальцем у вас появиться якийсь час така грудочка, напруження. Ну, величиною може бути як 2 зернятка, як 3 яблучні. От я масажую, в мене не дуже. От чуть-чуть появилося таке ніби напруження. Ну, оскільки в мене серцево-судинна система не страждає, я не маю тут неприємних відчуттів. От. Але, як правило, отут ви, коли ви втомлені, і вам треба привести себе в тонус, я вам ще раз нагадаю, гладите себе по нігтику от сюди від себе, по кругу оці всі суглобчики, і отут масаж. Як правило, організм отримує правильну інформацію, він правильно розподіляє по інформаційним потокам цю інформацію, і організм легше справляється з проблемою. От ми розібрали таку емоційну сферу. Інше, як я вже нагадував, ви щось з'їли смачненьке, і у вас піднявся настрій. Значить, у нас в організмі виділяються ендоморфіни, це речовини морфіноподібні, які визивають добрий настрій. Вони виробляються в нас в тілі і в голові. Ну, в голові, в мозку ми називаємо енкефаліни. Кефало, голова там. От. Значить, шлунок. І от коли ми маємо якийсь тривожний стан, неприємні відчуття, у вас теж можуть появитися болі в животі. Ну, це стосується в основному більше жінок, вони більш емоційно чутливі, чуттєві. Ну, і є мужчини, які такі мають характер більш чутливий, емоційний, так званий художній тип, як ми кажемо. І в них теж можуть появитися болі в животі. Болі спастичного характеру, сильні, можуть бути затяжні, тупі, довгі. Вони не пов'язані з прийомом їжі, як правило, з емоційним фактором. Що нам треба? Нам дуже зняти той больовий синдром. Ми вплинемо на шлунок. Як я вже в минулих заняттях говорив, знаходимо тупим предметом, щупом, болючі місця. Знайшли їх, розмасажували. І на це місце приліпили зернишко. Значить, таким чином, ви навіть, якщо біль не пов'язана з їжею, а з емоційним фактором, ви будете позитивно впливати. Так, значить, крім того, емоції впливають на все, як я говорив. Першу це система травлення, серцево-судинна система, ну і в тому числі вона впливає і на весь кишечник. Часто от людина попереживає, може бути закреп. Ну, це характерний студентський синдром більше в дівчат, що в них запори, закрепи, вони от 2-3 дні, коли готуються до сесії, в них буває. Більш рідкий випадок – це коли вона переживає, і в них так звана ведмежа хвороба, кишечник починає більш інтенсивно працювати. Отаким чином ми по емоціям трошки пройшлися. Якщо ви це усвідомите і будете робити все правильно, повірте, поки ви дійдете до лікаря, чи візьмете лікарства, ви зможете собі допомогти. Ну, все одно, якщо болі в животі вас на фоні емоцій все-таки турбують, бажано піти до свого сімейного доктора чи до гастроентеролога, щоб вирішили, тому що це може бути скрита виразкова хвороба. Ви зняли симптом, помітили, що помогло, але до лікаря звернутися треба. Ну, ми будемо закруглятися по цій темі, будемо продовжувати далі. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, будете задавати. Значить, не забудьте підписатися на наш YouTube, як кажуть, канал,
І висказати свої лайки. Все, до побачення.